Перший транш пішов. Єврокомісія виплатила Україні 4,5 мільярди євро. Гроші переказали в рамках програми Ukraine Facility. Нагадаю, це доволі об'ємна і довготривала угода співпраці Євросоюзу з Україною. Фінансова допомога розрахована на кілька років розміром 50 мільярдів євро. Ба більше, за словами глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля, у Європейській Раді обговорюють пришвидшене приєднання України до Євросоюзу. Як прискорити цей процес і якої збройної допомоги чекати від західних партнерів, моя колега Ярина Марків розпитала у віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Мої вітання, пані Ольго. Вітаю, доброго дня. Тож, перш за все, розкажіть про результати засідання Європейської Ради, про які здобутки можемо говорити. Вітаю, засідання Євроради ще триває, і буквально вчора ми вже повернулись делегацію на чолі з прем'єр-міністром України з Брюсселя, де маємо перші фінансові рішення в рамках ухваленого 50-мільярдного бюджету на 4 роки, виділення першого траншу допомоги в обсязі 4,5 мільярдів євро. Так само Україна сформувала план завдань для мобілізації наступних блоків фінансування. Сьогодні на рівні лідерів будуть узгоджені, ми сподіваємося, рішення щодо подальшої торгової лібералізації як відповіді на виклики, спричиненої війною. Вчора на рівні Єврокомісії разом з Європарламентом і Єврорадою ми завершили узгодження цього документу. І лідери його мають ухвалити, ми на це розраховуємо. Так само вчора під час засідання Ради асоціації ми підтвердили виконання всіх рекомендацій в частині внутрішніх реформ, необхідних для розпочинання переговорного процесу. А сьогодні парламент ухвалив відповідне останнє законодавче рішення, тому лідери на засіданні Європейської Ради також будуть розглядати подальші кроки щодо переговорного процесу, зокрема затвердження переговорної рамки, мандату Європейської комісії та проведення першої міжурядової конференції, яка відкриє перші переговорні розділи. Пані Ольго, зараз на фоні новин зі США і затримкою у голосуванні нового пакету озброєння саме ЄС став головним донором фінансової та збройної допомоги. Які плани партнерів на 2024 рік? З нами є дуже багато партнерів і поза межами Європейського Союзу, але безумовно в умовах непередбаченого відсутності фінансування, яке передбачалось за рахунок рішень, які мають бути ухвалені американським конгресом, сьогодні на перший план виходять ті рішення, які довготривалий час не знаходили консенсусу, зокрема щодо використання прибутків від заморожених активів російських на території Європейського Союзу і поза його межами, а також в цілому діалог щодо використання цих заморожених активів як таких. Сьогодні лідери обговорять першу частину щодо використання прибутків від користування, від зберігання такими активами, але вже за результатами вчорашніх зустрічей в Брюсселі можу підтвердити, що Європейський Союз працює над кризовим планом, який дозволить Україні вистояти в умовах відсутності тих рішень, які планувались до цього. Так само буквально 19 березня міністри європейські дійшли згоди щодо мобілізації 20 мільярдів військової допомоги, які будуть розподілені в обсязі 5 мільярдів на рік. Це дуже критичне рішення. Воно має бути підтверджене лідерами сьогодні. І як запевнив нас високий представник ЄС Жозеп Борель, реалізація цих коштів на надання конкретної військової допомоги буде безумовною, оперативною. Чи будуть в рамках цього рішення використовувати виробничі потужності поза ЄС? Так, це одне було з ключових питань для обговорення, і ці кошти передбачають в першу чергу задоволення потреб на фронті, оскільки на даному етапі оперативно це неможливо лише через використання європейських спроможностей. Це будуть і кошти, які будуть спрямовуватись на виробництво всередині Європейського Союзу, за межами Європейського Союзу, а також розвиток оборонно-промислової спроможностей саме українських.
Але це тимчасове рішення, допоки ми не зможемо сформувати власну спроможність. Крім збройної допомоги, партнери надають і фінансову підтримку нашій країні. Європейська комісія виплатила перші 4,5 мільярдів євро в рамках програми Ukraine Facility. А які вимоги має виконати наша країна в подальшому, аби продовжити співпрацю в рамках програми? Я в першу чергу хочу подякувати нашим народним депутатам, які зібрались на пленарну сесію, хвалили всі необхідні рішення в цілому для впровадження тих рекомендацій, реформ, які необхідні були Україні для забезпечення і подальшого розгортання переговорного процесу. Це дуже важливе рішення. Я хочу подякувати колегам. 290 голосів за законодавство в частині лобіювання. Це дуже, дуже важливе рішення. Так само і до нашого загального євроінтеграційного шляху додається блок, який стосується залучення великої частини фінансових коштів в частині інвестицій, відновлення країни та фінансування процесу самого приєднання до Європейського Союзу. Частина цих коштів, зокрема в рамках бюджетної підтримки, буде залучатись через реалізацію так званого плану для України, який містить чіткі індикатори. Він прокомунікований також з нашими колегами в парламенті, розроблений урядом, і він є достатньо реалістичним. Безумовно, це не є вичерпним переліком питань нашого порядку денного, але в частині, скажімо так, сталого передбаченого фінансування, яке сприятиме мінімізації потреб у залученні іноземних коштів через відповідні трансформації в державі, цей план буде реалізовувати спільно з європейськими колегами. Ну і на сам кінець голова зовнішньополітичного відомства ЄС анонсував, що Європейська Рада обговорить, як прискорити вступ України до Європейського Союзу. От, власне, як? Яке бачення в Брюсселі самої процедури? Вчора Європейська комісія представила бачення, яке передбачає повну інтеграцію до внутрішнього ринку Європейського Союзу, тобто до торгового союзу, протягом переговорного процесу, не чекаючи остаточного моменту приєднання до ЄС, а також скорочення бюрократії в процесі ведення переговорів. Ці пропозиції були представлені на вимогу лідерів ЄС. Вони враховують деякі елементи, які пропонувалися німецькими колегами, країнами балканського флангу Європейського Союзу. Ми їх уважно розглядаємо. Вже зараз у ході Європейської Ради ми сумніваємося, що таке рішення буде прийнято. Воно потребує обговорення. Але для нас, для України, ключове було зафіксувати. Ми це вчора зафіксували також офіційно з комісаром ЄС з питань розширення Олівером Варгеї про те, що процес внутрішніх трансформацій всередині ЄС і процес розширення, зокрема переговорів щодо членства України, він іде паралельно і він не має узалежнюватися між собою. Це ключова позиція. А ми будемо вести переговори оперативно і швидко, незалежно від того, які будуть процедури, але звичайно, ми зацікавлені також, що щоб Європейська комісія розвивалась, ставала більш динамічною і відповідала вимогам часу. Щиро дякую вам за інтерв'ю. На все добре.